Ану, встали! Встали! Черговий задокументований факт знущання над українськими військовополоненими. Раз. Два. Три. Встав! І в чергове мовчання міжнародних інституцій. Міжнародна система не працює. Чому? І як за таких умов проводять обміни військовополоненими? Хлопці, ви дома! Слава Україні! Через що пройшли українські військовополонені? І як організовують обмін тих, хто вже ніколи не повернеться з поля бою? Чи можливо притягнути до відповідальності російських військових за знущання над полоненими? Слава Україні! Слава Україні! Починали разом і закінчили разом. Да. Їх 75. Де саме вони нарешті ступили на рідну землю, невідомо. Обмін полоненими під грифом «Секретно». Перша і невідкладна справа – зателефонувати рідним. Я вдома. Дуже ждемо тебе. Дякую. Все хорошо. Ми пройшли через це. Тобто через російський полон зі знущаннями і тортурами. Всі розказують про нелюдські умови. У нас вперше ми фіксуємо, що приблизно третина з тих, кого ми повернули, це були важко поранені або поранені. І решта потребували термінової медичної допомоги. Алло, мамо, привіт! Мамочка, я вдома! У російському полоні вона провела більше 2 років. Мар'яна Чечелюк. Слідча поліції Маріуполя. Разом з цивільними ховалась від російських бомб та артилерії на території Азовсталі. А в травні 2022-го разом з оборонцями комбінату вийшла із заводу і опинилась в полоні. Дякую, мама, що чекала на мене, що не покинула. Оленівка, Маріуполь, Таганрог. За 2 роки полону Мар'яну утримували в кількох колоніях. Російські в'язниці – це ще й про розділення українських сімей. Я рада, що потрапила на свою землю, у свою рідну Україну. Дякую вам всім, хто допоміг мені вибратися з полону. Я їх ненавиджу. Вони забрали в мене 2 роки мого прекрасного життя. Я жила у своїй Україні, любила її, а вони забрали. Забрали все, що було. Дякувати Богу, залишився мій син. Дмитра теж довелось повертати з Росії. Дитину етапували подалі від матері. Тож воз'єднання сім'ї зайняло багато і часу, і дипломатичних зусиль. Спочатку нам вдалося повернути хлопчика, Дмитрика. Потім ми підключали окремого посередника саме по питанню звільнення від мами. Повернення. Слово, під яким криється титанічна робота військових, розвідки, політичного керівництва країни. І мова не тільки про військовополонених. Додому повертають усіх. Вести перемовини, спілкуватися з російською стороною досить складно. Ми можемо дійти до певних домовленостей стосовно репатріації. В останній момент це може бути відмінено. Ми можемо приїхати на точку передачі тіл загиблих. Щось може піти не так, може бути відміна. Українська сторона кожного дня пропонує якісь нові підходи. Ми пропонуємо залучати нових посередників. Але Росії це не потрібно, бо військовополонені для Кремля – інструмент політичного тиску, а ще – знущань. Розстріли, катування та навіть підрив колонії. Оленівки, наприклад. Це далеко не повний список воєнних злочинів РФ. Це маленька частина з тих даних, які я отримую кожного дня. Дуже маленька частина. Я скажу так, у нас дуже велика проводиться робота щодо ідентифікації кожного військовослужбовця російської армії. От навіть в цьому випадку вже вдалося встановити
цього автора відео – це Кіпрін Олексій, який воює проти України з 2014 року. Омбудсмен вже направив дані про окупанта та про факт знущання над українськими військовополоненими в ООН та Червоний Хрест. Але якою буде реакція? І чи буде вона взагалі? Ми не бачимо, що це доходить до логічного завершення. Ну, 10 років росіяни порушують права наших військовополонених. Ми сподіваємося, що колись Міжнародний кримінальний суд, в тому числі на підставі неналежного поводження з українськими військовополоненими, не просто відкриє провадження, а й видасть теж ордери на арешт на вище військово-політичне керівництво Російської Федерації. Зробили неможливе і повернули трішечки більше, ніж планували. Тому сьогодні цифра, загальна цифра повернутих додому наших громадян, цивільних і військових, складає 3210 чоловік і жінок. Слава Україні!